На автошляхах області дорожники продовжують відновлювати покриття. Днями роботи тривали на Мукачівщині, повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Цитую. У межах автомобільної дороги загального користування місцевого значення Кольчино-Пузняківці підрядники провели ямковий ремонт. На окремих ділянках відновили покриття. Таким чином вдалося покращити проїзд у селах Кольчино, Клиновець, Визниця та Лісарня, повідомляє Мирослав Білецький. У Мукачівському районі на деяких напрямках відновлювальні роботи ще продовжуються.